Вітаю, дорогенькі! Всім бажаю гарного здоров'я, натхнення і злагоди у серці. Зараз у нас всіх з'явилось трішки часу, і хочу з вами поділитися найкращою підбіркою фільмів і книжок, які би я вам сьогодні порадив почитати і подивитися. Кіно, я хочу вам запропонувати ретроспективу, те, що я, коли я був студентом, я це дивився, і я думаю, можна зараз згадати минуле і передивитися ці фільми знов. Це старовинний фільм «Андалузький пес» Іспанія, «Велика жрачка» Франція, «Легенда о Нараямі» Японія, «Солярис» СРСР, «Розсікаючі хвилі» Данія і «Свята гора» Мексика. Тобто це альтернативне кіно, я думаю, вам буде дуже цікаво, не банально це дивитися.